На Херсонщині мають намір збільшити кількість піротехніків. Нині на деокупованій території області працюють понад 800 фахівців, втім лише близько чверті площ, що звільнені від ворога, наразі розміновано. До розчищення території посадовці мають намір залучати військових, правоохоронців та сертифікованих операторів протимінної діяльності. Це село на Херсонщині наші захисники звільнили ще позаторік. Будинки тут зруйновані, все навколо засмічено вибухонебезпечними предметами. Але люди, що на початку Великої війни евакуювалися, вже повертаються. Просять багато, щоб саме коло їхніх будинків попрацювали. Постійно нас звертаються, підходять люди, але ми працюємо за планом. Нині в Херсонській області працює піротехнічна група з Миколаївщини. Фахівці застосовують роботизовану техніку. Дрон МВ-10. Большая машина, очень тяжелая, выдерживает ямки, любые виды мин. Ну и находим, да, много. Машина прорабатывает очень глубоко почву, поэтому есть возможность обнаружить то, что было глубоко в земле. Піротехніки кажуть, машина просто перемелює смертельне залізяче, яке залишили окупанти. При цьому керувати нею можна на відстані. Перевага роботи за допомогою машини механізованого розмінування, в першу чергу, це безпека особового складу. Тому що в розмінуванні задіяно безпосередньо сама машина, особовий склад знаходиться на безпечній відстані. І у випадку спрацювання вибухонебезпечних предметів особовий склад цілий, здоровий, живий. Максим уже місяць працює оператором машини. Каже, це найкраща техніка серед усієї, якою він керував. МВ-10, звичайно, це універсальний апарат. Якщо МВ-4, вона більш вразлива на міни, які протидіють танкам, протитанкові міни, то ця машина вже витримала буквально на моїх очах. Відбувся вибух протитанкової міни, ми досить швидко виправили. Механізоване розмінування в рази швидше за ручне, кажуть піротехніки. Значно безпечніше та ефективніше. З'являється дуже великий процент впевненості в виконаній роботі. Насамперед людей, які зможуть тут жити. Городи, подвір'я, поля. За 4 тижні роботи група піротехніків із Миколаївщини обстежила в цьому селі понад 60 тисяч квадратних метрів території. А це запорука безпеки для селян, що вже вирішили повернутися додому. Марина Михайловська, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».